Ми дуже скоро переможемо. Просто терпіння нам і витримки взагалі. У нас немає іншої країни, ми переможемо і все. Щемливі, але мотивуючі слова і до бою. Легендарні хіти «Три хвилини», «Я п'ю з твоїх долонь», «Так мало тут тебе», відомого українського рок-гурту «Друга ріка» лунають із вінницької сцени. Хіти рокерів збирають шквал аплодисментів. А заразом і гроші для українських військових. Бо ж усе, що зібрали за квитки, музиканти віддадуть на потреби армії. Послухати відомі хіти, а принагідно підтримати українську армію, прийшли сотні вінничан. Я побачила, що буде концерт «Другої ріки», і плюс це благодійний концерт. Мені захотілося прийти і чимось, можливо, поучаствувати. Моя дружина дуже любить пісні цієї групи. Я також ці пісні слухав, знаю деякі на пам'ять. Тому вирішив підтримати цю ініціативу і прийти і послухати разом. Плюс підтримати наше ЗСУ. Я думаю, це класно, тому що ми живемо, дякуючи Богу, в такій частині України, де спокійно і тихо. І завдяки таким концертам ми можемо підтримувати армію, інших людей. І люди, які сюди приїжджають, вони також трішечки, знаєте, якби розслабляються, трошечки забувають свої якісь негаразди. Після 24 лютого усі свої таланти та зусилля команда «Другої ріки» спрямували на допомогу державі. Тож з благодійним туром «Хто, якщо не ми» рушили містами Європи та України. Ми дуже довго намагалися бути воїнами, триматися за зброю, за мішки з пісками, хаотично робити все підряд, аж поки не зрозуміли, що найкраща зброя – це гроші, які ми можемо зібрати для того, щоб купити, вибачте за тавтологію, зброю або інструмент. Рокери зізнаються, повернутися до музики було непросто. Та з часом зрозуміли. Мікрофон, гітара та голос і допомагають піднімати бойовий дух і цивільних, і військових. Якесь нове відчуття взагалі до музики з'явилося. Це не огида, але це страх, людський страх просто. Музика змішалася і асоціювалася з тими зривами, з тими ракетами. Навіть не було бажання щось виконувати. Ви знаєте, коли я опублікував той пост після того, як було знищено мій будинок, вірніше, їх там було два, то після того я зрозумів, що якщо цим звичайним постом я зібрав 1 000 000 гривень дуже швидко, то концертами можемо зібрати ще більше. Завдяки виступам музикантів і підтримці шанувальників вже зібрали майже 2 000 000 гривень. Збираємо на транспорт, так само збираємо на тактичну амуніцію. Нещодавно ми передали, це «Друга ріка», передали 2 пікапи в окремий батальйон. Не буду казати рота, але там є мій брат, і я знаю точно, що ці 2 машини, які ми передали, і вся тактична амуніція, вона точно дійде за адресою. Тепер же у музикантів нові цілі. Ми нині збираємо на 14 тисяч євро на транспорт для 95-ї бригади. Дуже часто, останнім часом, ми чуємо, що збирається для 95-ї бригади, але мушу пояснити, що 95-та бригада – це не 10 чоловік, це не рота, це тисячі людей. Ці кошти планують зібрати з виступів у 3 містах – Вінниці, Тернополі та Львові. Та далі – більше. Вже з 10 червня з благодійними концертами колектив вирушить до міст Франції та Польщі. Мета – придбати найнеобхідніше для батальйону спецпризначенців. Для цього потрібно зібрати щонайменше 30 000 євро.